Всім привіт! Давно мене тут не було, я знаю. Трошки закинув я свій невеличкий канал. Але я знову на Канарських островах, тим разом на Гран-Канарії, куди я вже переселився. І сьогодні я їду так званим зеленим шляхом Гран-Канарії. Без якогось конкретного плану, без там розпланованих точок, які я хочу відвідати. Але їду просто подивитися цю природу. Класно, зараз після сезону дощів. Тут дуже все розцвіло, дуже все зелено, прикольно. Їду зараз поки що на дамбу, навіть не пам'ятаю, як вона називається. Тут одна із багатьох дамб, які дійсно роблять враження. Зараз вам її покажу і спробую злетіти дроном, показати це все вам з висоти. Ця дамба – одна із багатьох історичних водних споруд острова, які являються життєво необхідними для виживання місцевих мешканців. Через посушливий клімат Гран-Канарії вода тут завжди була в дефіциті. Тому в 20 столітті на острові почали активно будувати дамби та резервуари для збору дощової води. Преса дель Ескано була створена як частина складної гідротехнічної системи острова. Дамба перекриває гірську ущелину Баранко де Алямо, якою під час сезону дощів вода стікає з високогірних районів. Основна конструкція виконана з бетону та каменю, а сама водойма використовується для накопичення запасів води для сільського господарства та місцевих плантацій. Інженери будували такі дамби в дуже складних умовах. Круті схили, нестабільний вулканічний ґрунт і майже повна відсутність сучасної техніки на старті будівництва. Незважаючи на це, багато подібних споруд працюють уже десятки років і досі залишаються важливою частиною системи водопостачання острова. Після сильних дощів преса дель Ескано виглядає особливо вражаюче. Рівень води піднімається, а навколишні гори вкриваються зеленню. Саме в такі моменти можна побачити справжню силу природи Гран-Канарії та зрозуміти, чому будівництво дамб стало одним із найважливіших інженерних досягнень острова. Їду я трішки далі серпантинами, подивлюся, чи до тої дамби можна під'їхати з іншої сторони. Було б цікавіше під'їхати трошки ближче, зняти якийсь матеріальчик під іншим ракурсом. Подивлюся, чи це взагалі вдасться. Там ніби є дорога, показує на навігації, але чи там можна проїхати, на Гран-Канарії з цим буває по-різному. Ось, до речі, вам яскравий приклад того, що Гран-Канарія може бути зеленою. Це от відео, це доказ для скептиків, що Гран-Канарія це не лише шматок вулканічної скелі посеред океану. Тут дійсно класний острів, дійсно класні краєвиди, такі навіть зелені, лісисті. В принципі, тут кожен для себе зможе знайти щось, так що варто відвідати, запрошую. Ну і з того, що я бачу, тут дорога до тої дамби йде через якесь приватне володіння. Не буду я вже туди в'їжджати, не буду провокувати людей. Зараз кричатимуть «Привадо, привадо», тут в Іспанії це нормалька. О, бачу, тут якась дуже гарна оглядова площадка. Цікаво, що за вид з неї відкривається. Зараз під'їдемо, зараз побачимо. Це Мірадор де ла Вулета де лос Пахарос, з якого відкривається чудовий вид на Аламо, на Терор. Там вдалині теж видно Лас Пальмас. В принципі, класний тут краєвид, що тут говорити. Ось вона, яка справжня автентична Гран-Канарія. Їду я далі на північ, в глибину Гран-Канарії. Наступне містечко, а тут ще селище на моєму шляху, це селище Замора. Таке типове іспанське, канарське, високогірне селище, яке, з того, що я дізнався попередньо, славиться своїми стародавними пральнями, які я хочу подивитися і взнати, що це таке, яка їхня історія, як вони виникли. Ось вони, Лавадерос де Замора, старовинні пральні, де колись щодня вирувало життя. Сьогодні вони здаються тихими кам'яними басейнами, але багато десятиліть тому саме тут зустрічалися люди з усього селища, щоб прати одяг, обмінюватися новинами та підтримувати зв'язок між собою. Пральні з'явилися тут завдяки природним джерелам води, які стікали з гір центральної частини острова.
На Гран-Канарії вода завжди була справжнім скарбом, тому місцеві жителі будували спеціальні канали та резервуари, щоб не витрачати жодної краплі води. Біля таких джерел і створювали громадські пральні. Прості кам'яні конструкції з нахиленими плитами, на яких було зручно прати тканину вручну. До того ж, людям не доводилося спускатись вниз в долини в пошуку проточної води. Прання займало кілька годин і перетворювалось на справжній ритуал. Тут співали народних пісень, обговорювали врожай, весілля, новини з сусідніх сіл і навіть домовлялися про святкування. Для багатьох це було не лише місце роботи, а й центр соціального життя. Існувала і цікава традиція. Найчастішу воду залишали для дитячого одягу та святкових сорочок. А після завершення прання люди часто набирали воду додому, адже вона вважалася особливо м'якою та придатною для щоденного використання. А сьогодні пральні нагадують про часи, коли життя на Гран-Канарії було тісно пов'язане з природою, працею та силою місцевої громади. Ви не повірите, але на Гран-Канарії є Лансароте. Дивіться. Щоправда, це не острів в острові, а просто ще одне гірське селище. Досить гарне, з досить гарними видами. Тут є недалеко оглядовий майданчик, досить такий класний. І там, я думаю, собі зробити перерву на обід. Ну що тут казати, якщо робити перерву на обід на Гран-Канарії, в її зеленій гірській частині, ну то лише з гарним краєвидом. Ось таке буває на місцевих сільських гірських дорогах. Думав їхати далі і тепер не знаю, наскільки довго я тут застрягну. Надіюся, їм ця вся операція з завантаження-розвантаження пройде швидко, а не маняна транкіла. І ось ми під'їжджаємо до оглядового майданчика, десь він тут повинен бути. Видніється ніби якась парковка, зараз побачимо, чи там вдасться запаркувати тачку. Мірадор доктор Мігель де Унамуно – це один із тих оглядових майданчиків на Гран-Канарії, де, здається, ніби час сповільнюється. Розташований високо в горах, він відкриває неймовірний вид на зелені схили та невеликі поселення, які ніби розсипані серед вулканічного ландшафту острова. Звідси добре видно селище Лансароте. Не одноіменний острів, а маленьке тихе поселення в самому серці Гран-Канарії. Його білі будинки з червоними дахами гармонійно вписуються у навколишній гірський ландшафт, створюючи відчуття спокою та традиційного канарського життя. Трохи далі можна побачити Мадрель-Агуа – невелике селище, оточене густою рослинністю. Завдяки більш вологому клімату ця місцевість виглядає значно зеленішою, ніж багато інших районів острова. Колись тут місцеві жителі займалися сільським господарством, використовуючи природні джерела води, які були справжнім скарбом для життя в горах. Стоячи тут та спостерігаючи це все з висоти пташиного польоту, легко зрозуміти, чому такі місця залишаються в пам'яті надовго. Тут не просто дивишся на краєвид, тут відчуваєш справжній характер автентичної Гран-Канарії. Якщо вас цікавить, де саме знаходиться цей оглядовий майданчик, почитайте, будь ласка, опис відео, там я залишу координати. І не забудьте про вподобайку. Ну от познімав я трішки це Лансароте на Гран-Канарії. Їдемо далі. Час вирушати в дорогу. Ось я і на підльоті до Артенари, одного з найстаріших містечок на Гран-Канарії. Містечко таке типове, традиційне. От дивіться, які хмарки на горизонті. Обожнюю їх. Містечко, де люди, так як і сотні тисяч років тому, живуть в печерах, будують печерні будинки і підтримують стародавні канарські традиції. Тут я літати дроном не буду, тому що тут недалеко вертолітний майданчик. Ну, неохота мені втратити ліцензію. Ніби показує, що можна літати там з великою обережністю і так далі, і так далі. Але так чи інакше на карті ця місцевість позначена на червоною зоною. Ну і не хотілося б мені вляпатися в якісь неприємності, втратити ліцензію і все таке. Тому тут буду знімати просто з телефону. Дивіться, як тут круто. Лавочки, можна собі тут поїсти. Отакий мірадорчик з хрестом, дивіться. Тут селище дуже гарне, дуже таке ухожене.
Тут тераси, все зелене. Дивіться, ну чудове просто місце, рекомендую відвідати. Координати на це місце я залишу в описі під відео. Ось подивіться, хмарки на горизонті, які опускаються нижче від рівня, на якому ми знаходимося. Ну, взагалі, прикольно, класно. Ось цей оглядовий майданчик Мірадор дель Корасон де Хесус знаходиться в центрі селища. На його вершині стоїть статуя Ісуса Христа з розпростертими руками, які неначе охоплюють весь навколишній пейзаж. Звідси відкривається один із найгарніших видів на острів. Перед очима розкидаються глибокі долині, скелясті схили та традиційні канарські печерні будинки, які ніби вросли у гори. У ясну погоду можна побачити скелі Рок-Нубло та Рок-Бентайга – природні символи Гран-Канарії, що мають велике історичне та релігійне значення для місцевих. Артенара вважається найвищим селищем Гран-Канарії, і саме тому краєвиди тут такі чудові. Особливо чарівним це місце стає на заході сонця, коли золотисте світло поступово змінює кольори гір і створює відчуття, ніби час навколо сповільнюється. І це не просто оглядовий майданчик, а місце, де хочеться зупинитися хоча б на декілька хвилин і просто насолодитися моментом. Ну от я і на вершині цього горба зі статуєю Ісуса Христа, а сама Артенара виглядає з цього місця приблизно так. Виїхав я з Артенари і тепер направляюся на Мірадор Ель Моліно. Досить таке незвичне, чудове місце, таке прямо захоплююче. Посередині скель, посередині нічого стоїть давній канарський млин, оточений неймовірним виглядом. Я ще хотів піти на трекінг на гору Артенара, але бачу по часі, що не встигну зробити всього навіть запланованого в незапланованому плані. Тож зараз трішки поспішу, а якщо все добре буде на Мірадор Моліно і дорога, яка веде до мого наступного місця, яке я хочу сьогодні побачити, виявиться все ж не закритою, про що я розповім трошки пізніше, то, мабуть, ще побачите зі мною сьогодні чудовий захід сонця з висоти пташиного польоту. Це одне з найкращих місць, в якому я бував взагалі на планеті. Цей вузенький технічний серпантин, ці скелі, цей неймовірний вид, ця панорама, ну це просто захоплює, просто. Серед гірських серпантинів Гран-Канарії між селищем Артенара та долиною Ла Альдеа де Сан-Ніколас знаходиться один із найбільш захоплюючих оглядових майданчиків острова – Мірадор де Моліно. Це місце ніби створене для тих, хто хоче побачити справжню дику та історичну сторону острова. Свою назву він отримав завдяки традиційному канарському млину, розташованому поруч. Вітряні млини століттями були важливою частиною життя на Канарських островах. Вони використовувалися для мелення зерна та виготовлення гофіон – традиційного борошна, яке з давніх часів було основою харчування населення. Точна дата створення самого оглядового майданчика невідома, однак він став частиною мережі туристичних та панорамних маршрутів острова, які активно розвивалися наприкінці ХХ століття, коли влада Гран-Канарії почала робити природні ландшафти доступнішими для мандрівників. Але найбільша цінність цього місця – це краєвид. Звідси відкривається панорама величезного західного водозбірника острова. Під час сезонних дощів вода з навколишніх ущелин століттями стікала сюди та збирається у водосховищах, які відіграють ключову роль у розвитку сільського господарства. Звідси можна побачити дамбу Паралійон, а у ясну погоду знамениті скельні символи острова – Рок-Нубло та Рок-Бентайга. Цікаво, що мільйони років тому вся ця місцевість формувалася вулканічною активністю. Сьогодні ж там, де колись текла розпечена лава, проходять дороги і приїжджають люди, щоб помилуватися неймовірними вулканічними пейзажами. І, можливо, саме тому Мірадор де Моліно не вражає гучними атракціями. Він вражає тишею та відчуттям масштабу часу.
Ну то що, поїхали по небезпечній дорозі. Поїхали. А я вкотре стверджую, що Google на Гран-Канарії намахує по повній програмі. Було показано на картах, що ця дорога закрита, як видно, вона відкрита. Я вже проїхав майже до Альдеас де Сан-Ніколас. Зараз буду з'їжджати на трасу на G200, буду їхати в сторону Лос-Азулехос. Покажу вам, що це таке, покажу вам, яка там краса. На Гран-Канарії є місце, яке виглядає так, ніби хтось розлив фарби просто по схилах гір. Це скелі Лос-Азулехос, одна із найбільш цікавих геологічних формацій острова. Коли вперше бачиш ці скелі, здається, ніби перед тобою величезна мозаїка з бірюзових, зелених, жовтих, червоних і фіолетових відтінків. Але найцікавіше те, що ці кольори не намальовані природою випадково. Вони є результатом подій, які відбувалися дуже давно. Приблизно 13-14 мільйонів років тому Гран-Канарія переживала період потужної вулканічної активності. У районі древньої кальдери Техеда відбувалися масштабні виверження, які залишили після себе величезні шари вулканічного попелу, лави та інгімбритів, гірських порід, що утворюються після гарячих потоків попелу і газів, які саме в цьому місці мали найрізноманітніший мінеральний склад. Саме ці шари сьогодні формують основу Лос-Азулехос. А після виверження крізь тріщини в породах почала проникати гаряча вода, насичена мінералами і газами. Вона нагрівалася під землею і вступала в хімічну реакцію з вулканічними породами. Цей процес називається гідротермальним перетворенням. Протягом мільйонів років вода буквально змінювала внутрішню структуру каменю. Саме тому тут з'явилися різнокольорові смуги. Зелені та блакитні відтінки складаються з мінералів, багатих на мідь. Червоні та помаранчеві кольори з'явилися внаслідок окислення заліза, процесу схожого на утворення іржі. Жовті ділянки пов'язані з сірчастими сполуками, а темні фрагменти із залишками базальтових порід. Потім настала черга вітру, дощів і часу. Ерозія поступово зняла верхні шари порід, відкриваючи ці приховані кольорові пласти. І сьогодні, дивлячись на Лос-Азулехос, ви бачите не просто красиві скелі, а сторінки геологічної історії острова, написані вогнем, водою і змінами, що тривали мільйони років. Дякую, що провели цей час разом зі мною. Якщо вам сподобалась ця подорож, підтримайте, будь ласка, відео та підписуйтеся. Адже попереду ще багато цікавих місць, нових маршрутів і незабутніх моментів. До зустрічі!